«Поглянь, що ти змайстрував! Ти страшенно неуважний!» – казала мама. «Коли ти нарешті почнеш нормально поводитися?» – кричав батько. «Що ти наробив, нездаро?» – кричали однокласники. Пилип ішов із похиленою головою і голосно розмовляв сам із собою. «Ох, я нездара, невдах. Мені ніколи нічого не вдається. От лихо, як мені зробити так, щоб всі були задоволені мною?» Єдиний вихід – зникнути, податися туди, де мене ніхто не знайде. Втім, якийсь увічливий голос перервав ці його невеселі роздуми. «Не переймайся так сильно. Без сумніву зможеш чогось досягти». «Хто це говорить?» – запитав трохи свильований хлопець. «Звичайно ж, я». «А хто ти?» «Я вітер». «Я не знав, що вітер вміє говорити». «Так, я найбільший базіка у світі. А ще я знаю ліки, які тобі допоможуть. Вони можуть позбавити тебе того чорного настрою, який важким тягарем ліг тобі на серце». «То що ж то за ліки для мене?» «Веселка. Тобі потрібна веселка». «Так а де я візьму веселку?» «Це нелегко, але мусиш спробувати. Дістань десь відерко, наповни його всіма гарними речами, які знайдеш, і побачиш». Пилип побіг додому. «Мамо, прошу тебе, поклади в моє відерко поцілунок». «Що?» «Прошу тебе, мамо». Здивована і вражена Пилипова мама послала у відерко повітряний поцілунок. Хлопець швидко побіг на двір. Почав збирати всі гарні речі, на які натрапляв. Зелений листочок, краплини води з фонтану, дві хмаринки, молитву бабусі, пестощі дідуся, блиск блакитних очей Люції, червону рибку, гавки пса. Робив це цілий день. Нарешті, втомившись, хлопець повернувся на алею, тягнучи за собою відро. «Прекрасна робота», – сказав вітер. «Але ще не вистачає однієї речі». «Чого саме?» – запитав хлопець. «Твоєї усмішки». Пилип нахилився над краєчком відра і побачив своє відображення в зібраній воді. Щасливий і радісний щоранок видався таким вдалим, посміхнувся так гарно, як лише вмів. У цей момент із відра в вигляді пригарної дуги з'явилася прекрасна веселка. Справжня веселка, що сяяла сімома кольорами. «Яка краса!» – сказав Пилип. Він обережно взяв веселку в руку, делікатно згорнув її, наче шматочок тканини, і поклав собі до кишені. Коли Пилип виходив із алеї, якась дівчина, що бігла між деревами, зашпорталася за камінь і впала. З ноги потекла кров, і дівчинка розплакалась. «Ой, моя нога! Як мене болить нога! Пилипе, допоможи мені, перебинтуй мені ногу!» Що ж йому було робити? Пилип вийняв із кишені веселку і обв'язав нею ногу дівчинки. На це пішов досить великий шмат веселки. Решту Пилип поклав назад у кишеню. Дівчина, захоплена своєю кольоровою пов'язкою, побігла далі. Пилип почувався так, як великий лікар. Повернувся на подвір'я. Саме там його однокласники грали у футбол. Певна річ, вони сперечалися за якийсь кутовий. «Пилипе, можеш бути суддею?» — запропонував однокласник, коли побачив його. Пилип вийняв з кишені ще шматок веселки і зв'язав собі на руці пов'язку на знак того, що став суддею. А ще один шматок узяв до уст, як свисток. То був удалий матч. Навіть сам Пилип не знав, що він такий чудовий суддя. Після гри однокласники плескали його по плечу. «Ти був просто супер, а твій свисток чудовий!» «Діє», – подумав Пилип. «Треба покласти трохи веселки до кави татові і мамі». Побіг додому, тримаючи в руках свою веселку. У нього залишився лише маленький шматочок. Але раптом почув якесь шепотіння. То був вітер. «То що?» «Ти мав рацію. Але як бачиш, у мене залишився лише маленький шматочок веселки». «Тепер ти вже можеш дізнатися таємницю веселки. Розтисни долоню і дмухни щосили». Пилип зробив так, як сказав вітер. Веселка почала рости, здіймаючись вгору і вигинаючись
дугою на ціле небо. То була найбільша і найпрекрасніша веселка, яку Пилип коли-небудь бачив. Потім веселка повільно розчинилася в повітрі. Завтра матимеш нову веселку, якщо захочеш. Це залежить тільки від тебе, прошепотів вітер. Тепер уже знаю, що робити, сказав Пилип. І побіг додому на вечерю.